Студія Андрій Паньків, вітаю вас. Капітального ремонту потребують 15% харчоблоків у дитсадках Івано-Франківщини. Це ще 47% поточного. Про це сьогодні на прес-конференції повідомив начальник головного управління Держпродспоживслужби в області Роман Гурський. За його словами, приблизно така ж ситуація і у шкільних харчоблоках. Перевіряли заклади у межах регіональної програми «Дітям Прикарпаття. Якісне харчування». Зокрема, аналізували продукти та воду. 16,5% зразків питної води, яку відбирали у прикарпатських школах, виявилися бактеріально забрудненими. Сировина і їда може бути добра, і продукти, але її можна дуже легко спортити. Потрібно провести паспортизацію всіх харчоблоків освітніх закладів. Для чого? Для того, щоб ми побачили ті ризики і виклики, які є на даний час. Ми склали цей паспорт у вигляді, як кажуть, у двох екземплярах. Один залишили директору школи, один залишили собі. За словами Романа Гурського, у 2019 році уряд спрямував 15 мільйонів гривень на ремонт харчоблоків у закладах Івано-Франківської області на основі співфінансування із місцевими органами – 90% і 10% відповідно. Більше у наступному випуску новин. 12 працівників ювенальної превенції області вчора здали кров для онкохворих жінок в обласній станції переливання крові. Акцію приурочили у Всесвітньому дню онкохворої дитини, який визначають 15 лютого. Зараз ми працюємо над цим сюжетом і очікуємо його у цьому ефірі впродовж випуску. Одного водія оштрафували вчора в Івано-Франківську за те, що не пропустив автомобіль зі спецсигналом під час проведення заходу «Увага, спецсигнал». Профілактичну акцію організували патрульні поліцейські разом із працівниками швидкої медичної допомоги. Про це вчора повідомив заступник начальника управління патрульної поліції області Андрій Киричук. За минулий рік оштрафовано 9 водіїв за таке порушення. Більше в сюжеті Ольги Клим. Фельдшерка з медицини невідкладних станів Центру екстреної медичної допомоги Анна Шумейко розповідає, більшість водіїв все ж пропускають спецавтомобілі. Бувають випадки, коли, незважаючи ні на маячки, ні на сирени, водії не пропускають спецтранспорт, і це дуже обтяжує нам змогу доїхати в нормативний час до пацієнта. Сьогодні був дуже хороший день, в плані того, що були справді чемні водії, які уступали дорогу, які дотримували всіх правил дорожнього руху. Заступник начальника патрульної поліції області Андрій Киричук каже, без потреби спецсигнали не використовують. Тому водіям важливо правильно реагувати на такі ситуації. За його словами, під час сьогоднішнього патрулювання виявили одного порушника. За це порушення водію загрожує штраф у розмірі 510 гривень. Водій, виїжджаючи з другорядної полоси, не надав перевагу в русі транспорту, який рухався зі спецсигналом, у зв'язку з чим вже його було притягнуто до відповідальності з відповідним накладенням штрафу. Андрій Киричук розповідає, у 2019 році на Прикарпатті за участі спецавтомобілів сталося 4 дорожньо-транспортні пригоди. 3 дорожньо-транспортні пригоди в місті Івано-Франківськ, одна в місті Калуші, якщо не помиляюсь. 2 із них були дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. В результаті цих дорожньо-транспортних пригод тілесні ушкодження отримали 6 осіб. Тобто питання дійсно є актуальним. Ольга Клим, Роман Булалик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Вже другий день в Івано-Франківську триває 52-й традиційний турнір із легкої атлетики «Прикарпатська зима». Змагання проходять у манежі коледжу фізичного виховання. В змагання беруть участь близько 200 спортсменів. Вікова категорія – юнаки. Як проходили змагання вчора, бачив Юрій Надольський. Багаторазовий чемпіон області на дистанціях 800 та 1500 метрів Селім Чечіїв у цих змаганнях як спортсмен не бере участі. Він судить виступи учасників. Водночас ділиться своїми планами на найближчий час. На Україні, на жаль, мені ще не здивувалися. В цьому році які для вас завдання ставить тренер? Я думаю, ми все-таки цей рік ще не фінальний, тому і я думаю, що в слідуючому році ми вже будемо, я думаю, що будемо вже попадати до збірної команди і вигравати чемпіонат України. Анастасія Копильців вибрала друге місце у штовханні ядра. Я показувала кращий результат. Рік тому на цих змаганнях я штовхнула 12.00 і теж була друга, як сьогодні. Чого сьогодні не вистачило? Сил?
Змагання присвячені пам'яті колишнього директора обласної дитячо-юнацької спортивної школи Михайла Дибенка. Співорганізатор змагань, виконуючи обов'язків директора обласної дитячо-юнацької спортивної школи Мирослав Карабін, каже, що змагання – це досвід для молодих спортсменів. Дорослих практично ми не маємо такого рівня спортсменів. Ну і дорослі готуються, хто до чемпіонатів Європи, хто до Олімпійських, адже цього року Олімпійські ігри 2020. Ну і більшість – це і збірні команди. А з юнаків, тобто цей резерв, то збірної, яка в подальшому може з них і вирости такий же спортсмен, як той же Сенек, сьогоднішній наш чемпіон європейських ігор. Юрій Надольський, новини на Суспільному, Івано-Франківськ. Ну і як ми вже говорили у випуску, 12 працівників ювенальної превенції області вчора здали кров для онкохворих діток в обласній станції переливання крові. Детальніше про це Ірина Андріїв. Спочатку в донорів перевіряли стан здоров'я, після чого ті здавали кров. 15 лютого відзначається Всесвітній день онкохворої дитини. Тому я вирішила вкотре поповнити банк крові для хворих діток. Прийшла сюди на першу. Це супер, що ми зможемо хоча б чимось допомогти діткам, які потребують допомоги. Треба дітям допомагати, бо насамперед це наше майбутнє. І, думаю, моя кров комусь пригодиться. Кожній із зданих 450 грамів крові отримують при потребі пацієнти онкогематологічного відділення Івано-Франківської обласної дитячої лікарні. Сьогодні до нас прийшли працівники поліції для здачі крові з метою поповнення банку крові для дітей, особливо дітей з захворюванням крові, онкопатологією. Це дуже добра традиція працівників поліції. Третій рік поспіль працівники ювенальної превенції здають свою кров для дітей, розповідає начальниця відділу ювенальної превенції області Алла Бойчук. Каже, роблять це перед днями донора, захисту дітей та онкохворої дитини. За її словами, впродовж 2019 року 40 працівників здали свою кров. Це були Косівський відділ поліції, Яремчанське відділення поліції, Верховинське, обласний апарат працівників, Івано-Франківський відділ поліції. Найбільше з тих груп крові, які є наші працівники, це друга група крові. Звичайно, є рідкісні, які найбільше потребують. Є працівники, які здають поза будь-якими, тобто є працівники, які не прибули вчора на здачу крові, тому що вони місяць тому здавали. Ірина Андріїв, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Наразі це всі новини на цю годину. В студії був Андрій Паньків, а о 17-й годині наступний ефір для вас проведе вже Каріна Борисевич. На все добре.